Учора мені написали, що правильно буде наголос як латте. Тому сьогодні його і взяла. Маленьку візьму, щоб доїхати додому. Я взяла собі хліб, рибу. І Артему треба чай взяти. А, ось такий він в пакетиках завжди, коли хворіє. І такий п'є. Це малина. Ось імбир. Куркума. Бачите, їх і немає вже. Що там один пакетик? Візьмемо один такий. Ну це вже смішно, чесно кажучи. Ми цю ялинку, я не знаю вже скільки возимо у багажнику. Хочемо до бабусі на другий поверх. Там і сухенько, і чистенько. Я думаю, що до Нового року хай вже тут лежить та відразу поставимо. Так, дівчата. Беремо свої покупки. Вже так хочу вже цю салату накришити і овочів прям немає. Ти скажи, ти шлухався, поки мене не було? Ось ти мій медметик маленький. Мама приїхала. Ти кушав? Вітамінку з'їв? А, я тобі ще не давала її. Як то? Як діло? Передавай підписникам привіт. Кажи привіт усім. Кажи, я вмію лизатися і трошки кусатися. Та привіт! Що ти вже там? Машину, квартиру переписав, завіщання? Да? Що-що? Давай листу. Ой, Боже, ще... Це ще, блін, театрал. А ти червоний, у тебе такий фейс, щось, знаєте. Чайочок наколотили. Так, зараз будемо робити розпаковку. Так, взяла я капустинку, далі авокадики, такі, ну, м'якенькі, грушу, редиска, бачите, отакі гранати всі дядько надрізав, щоб було видно норм, далі оці волохатики, ківі, огірочки, як намальовані, помідорки взяла, полуничку, пахне, і Дашину улюблену лохину. Чого? Я не маю. 30 років, я тобі полуничку принесла. Дякую. На кіцюрчик. Ти скажи, як, добре чи? Угу. Ні, серйозно? Так, да, краще, чим дітом. Ну, казали, що цього дядька... Це, коротше, не реклама, не подумайте, просто реально захотіло. Боже, що? Захотіло отримати... Що я сказала? Бог його знає, так? Захотілося захотіти. Що там? Да, давлення сумасшедше. Ой. А як то називається? Тьома, як це називається? Авокадо із цим? Глаукома чи як? Та не глаукома! Ти не знаєш? Ой, це ще щось таке. І теж перемішаємо. І тепер. Ні, якось, коротше, це на Г страва називається. Оце воно. Я вам хочу сказати, що вже можна, в принципі, ходити у жилетки. Сьогодні дуже тепло. Але чого я, в принципі, виперлася на вулицю? Тому що. Віки, я чую, що жужжить. Знаєте, мені вже за 30. Треба подивитися, що воно жужжить. А може людям підказати, вставити 5 копійок. Ну, насправді, зараз покажу. А оця картина називається «Золоті сусіди». Бачите, лісінка стоїть там, ворона крякче полетіла. Але що хочу сказати, у них, виходить, груша оця. І все падало до нас у двір. Ми попросили спиляти. Один раз попросили. Оп, і люди вже, бачите, пішли нам на зустріч. Золоті сусіди. І ще треба зняти прання, бо я собі таке настирала, знаєте, воно на вулички вже хорошо протряхло. Але є у мене невеличка проблемка. Подивіться на цей килимок. Хто його лизав? Цей килимок, як рекламі, так? Ми прали у пральній машині, а цей килимок ми додумалися попрати уручну. Ну, якби, це наче коти лизали.
У мене трохи до вас питання. Оці шнури, як ви гадаєте, можна їсти чи не можна? Так. Щас буде виховний процес. Так? Ти мене поняв? Не їсти. Ну, це капець. Поставила лампу тут зняти рекомендацію. Стоїть і жує собі, поймаєте? У нас, в принципі, провода багато із яких є на підлозі. І я думаю, що сьогодні ми займемося вечірком тим, що будемо їх підіймати. Тому що згризе оце чудо абсолютно усе. Я ж тільки що тобі сказала. В лоточок Даші хочу покласти трохи фруктів, бо зараз заберу її зі школи і відразу поїдемо на басейн. То в машині ще й перехопа. Взяла тут, намила лохину і ще залишила. Ну що, відкривай, ладно. Подивіться, велика. Ну, реально відрізняється від магазинної. Не знаю, на смак. Можна, солодка. Так, такий буде ще перекус. Вже таблеточку туди бахнув, розумієте, і їде оце. Це та, яка казала, що вже можна сьогодні ходити у цьому. Як оця штука тебе називається? Жилетка. Жилетка, так. Да. Оце вчора находив, а вчора було холодно, лазив у жилетки. А сьогодні вже все, 37-37,5. Сопелька. Сопелька потекла. Що? Кошельочок. Що кошельочок? Кашель. Кашель. Тільки про гаманець і думаєш. Оця до тебе вдруг бацильний, блін. Що ти? Я як заболію, Артем, то все, понимаєш? Все в хаті стане, правда? Це як ви, мужики, болієте, то а жінка, блін, дай Боже ще. Як ото там, да, в анекдоті, у чоловіка 37, та він уже завіщання пише, а жінка 40, блін, борща буде варити. Поки Даша на плаванні, зайшли ще на кави. Я не знаю, скільки в людини отак кави може влізти. У мене, мабуть, відер п'ють. Що так мій дінамо? Чохол поки не взяла. Знаєте, як ото? Артем, твоя бабушка, кстати, так робила. Таку серветочку на це. І сумочку. Тому що жалко, щоб серветки, кстати, гамняні рвуться.